Таку картину застали і патрульні поліцейські, і слідчі, і наша знімальна група. Дві вантажівки зіткнулися на дорозі майже на пішохідному переході із світлофором. У машинах були люди, за попередніми даними, шестеро. І всі вони живі. Дві карети швидкої приїхали на місце ДТП надавати невідкладну допомогу та забрати поранених. Якого ступеню важкості люди отримали травми, коментарів ми не отримали. Але що сила удару зіткнення двох вантажівок була потужною, сумнівів не виникає. Втім, випадкові перехожі, котрі стали очевидцями пригоди, вказують на ще одну дієву особу ДТП. Машина заїхала зверху, це знизу. І хтось підрізав ту машину, ту буду. Жулі якийсь підрізав. І вона вивернулася і на стрічну, і так вони аварія. Багато людей було поранених? Шестеро. Всі живі? Так. Да. Ну, двоє такі добре побилися. А так четверо так царапки всадіни. Водій «Жигулів» після скоєного вивтікав, але очевидці інформацію про нього повідомили патрульним та слідчому, який працював на місці трагедії. Як виявилося, що стало причиною третій автомобіль, який склав, значить, аварійну ситуацію і зник з місця пригоди. Це все на даний момент, що нам відомо. Звісно, водія легковика, за безпосередньої участі якого й сталася пригода, розшукують. І коли його провину доведуть, горе-кермувальник відповідатиме за свої вчинки перед законом. Світлана Поробок, Максим Захарченко для інформаційного випуску.